Так, раз, два, три. А чого мені звук не показує? Пу-пу-пу. Так, ну здається, це ок. Можна пробувати. Звук є запис. Почати записування. Є. Так. Починаю проходити. Вже зайшов в гру, хоча попробувати, чи вона в мене буде працювати нормально. Ніби так. Почати нову гру. Так. Seals are good. Oxygen's good. Just do what you did last time, and you're fine. Follow my one simple rule. Hella, what's my one simple rule? Listen to Lynn. Boss lady knows best. Exactly. Listen to me. Mining's just like any other job. Go steady, go safe, go home with a pocket full of credits at the end of the day. Yeah, totally. It's just like, now work in the Stardock. Except, with more cave-ins, lasers, and accidental dismemberment. Very helpful. Thank you. You're gonna be fine. Your first outing was solid. And, you know, let's be honest, it ain't exactly astrophysics. That's why I keep him around. Good pep talks. Yeah, and the fact that I can pinpoint a helium deposit from 300 meters. Not untrue. A shame we won't find any down here. But the metal deposits alone should pay for our own helium. Hell, after this, we'll have enough jump fuel to bounce from one end of the settled systems to the next. Hey, more minerals, more money. And so the cycle repeats itself. Just no more unauthorized jumps in the house for room space, okay? He's just a big baby. There are worse lives. You know, most Dusties don't even make it this far. I have a good feeling about you. Group hug now or at the end of the shift? One of these days, Hella, I am going to leave you behind. Promises, promises. Okay, let's see what we've got. How are we on time? A little longer. Grab some samples? Always. But not you. Check on Isabel. Make sure she eases up on the breach. I don't feel like getting buried alive today. Roger that. Remember, Dusty, keep your breathing steady and never take that helmet off down here. Oxygen processors don't extend this far. Yeah, because God forbid we drill on a rock with breathable atmosphere. Know what I love about working in Freestock Collective space? Pure red. A job like this in the United Colonies? Huh. Leaves of red tape. Look at this one over here. Calvert! No! No! It's a laser, not a sledgehammer!
point. Occasional glimmer, but it's weak. What do you think? Stay the course? No, ma'am. Juice ain't worth the squeeze. Well, okay then. Let's call this one tapped. Why don't you move over to that big vein we looked at? Yes, ma'am. Dusty, you're up. Grab a cutter and mine what you can. Metal deposits are in that cavern. I'll shout out when I need you. Так, що це за фреза? Набої 0, вогонь, відстань, точність, вага, вартість. Ну, давай. You think we'll be done here soon? No, I hear this is the last dig. I'm busy. Is there anyone else to bother? Блін, віддача так тяне мишку догори. Що він тут хоче наборити? How they sucker you to join? Fall for the fancy pamphlets? They're ready for us. Get back up here. Glad Come we're on. off this rock. It's time. You're with me. Блін, ці шахти горизонтальні нагадують мені Солідар, коли спускались туди. Коли там вони вущі були. А, це типу він дирку нам зробив. Let's go. Ella, get the Опа, фрізи, це мені вже не подобається. Not if you consider a spike in gravity readings a problem. I don't. You don't? What we're after, it'll read as an anomaly. That's what I was told anyway. Okay, now you're starting to freak me out. Relax. It's just another job. Come on. We're getting close, I think. Yeah, everything is just... Lynn, seriously, there's something really effed up about this. Where is it, Hella? Through there, I think. Okay, you're up. Something goes wrong in there, we'll come get you. Why would anything go wrong? Would you shut up? Both of you do your jobs. Client is on his way. Це типу мене не шкода, да? Я новачок, давай йди. Бо там гравітація скачить. Ну дякую. Тримайте F, щоб помітнути. Не працює. А, отримуйте. Так, а ну на секунду. Записування йде. Карта не перегружається. ЦП. Щось взагалі навіть не думає близько нагружатись. Значить, можна грати. Не зупиняйся. Do you see anything? Угу. Бачу. Як гравітація не працює. Ух ти. Ага, а я тут теж можу вище скакати, так? Уй. Візак, щоб розбити поклади корисних копалин. Ну. Взяти дивний предмет. Як тут?
Не хватало закінчення. Bethesda презентує. Hey, come on. Okay, take it easy. You were out cold. No physical damage. Mentally, the jury's still out. You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? Так, мені часом гру не треба зробити голосніше. Так, біометричний, з цим я вже трошки погрався. Так що буду це швидко робити. Тут був у другій половині, здається. Більш-менш нормальний. Схожий на воєнного. Здається, він. Так, хто він у нас буде? Качок бодібілдер. Ух, який же робосик. У нього щось тільки жопа росте. А, ні, плечі. Ні, ти мені великим не потрібен, я хочу бачити все, що довкола відбувається, а не на його жопу дивитися, так що давай десь отак. Стать. Чоловіча. О, ні, це якийсь бабський походон. Тон шкіри, хай буде. Так, обличчя, відтінок шкіри. Там же вибрали форму голови. Сумніваюся, що на щось взагалі воно буде впливати. От таке. Це я, крім того, що вибираєш форму, ще я можу підлаштовувати і більше про неї. Так, окей. Буде якийсь такий волосся. Це оптимальний кольор волосся. 14 волосся на обличчі. Борода. Хай буде. Кольор волосся на обличчі. Хай буде такий самий, як на голові. Очі, очі. Нормальні перші очі. Їх і залишу. Ну, в темноті такого я б побоявся. Нормально. Так, колір брів 14, чи який там, да. Лобік. Підійде. Ніс. Це саме найгірше. Нормально. Вуха. Навіть не хочу вникати, бо там зараз вони мільйон їх і кожне один від одного відрізняється. Щоки. Хай трохи скули буде видно. А рот? О, ні. Ні, ні. Тоже ні. Збоку нормальні, спереду ніякі.
От, стандартні губи, все. Так, зуби білі. Щелепа. Під бородою не сильно видно. Підійде. Підборіддя. Підійде. Ні, ну кадик в нього по-любому має бути. 5. 5. Прикраси. І нічого космічного не буде. Ні, він у нас нормальний. Так, колір прикраси. Я ні одної прикраси не вибрав. Колір шкіри хай буде. Колір обличчя теж. Дефекти шкіри. Без дефектів. Шрами. Ні, не хочу. Давай без. Форма обличчя. Не хочу нічого такого. О, татушки. Ну, на бороду набивати татуху це якийсь бред. Буде він у нас чемним хлопчиком без татушок. Щічки. Губна помада. Ні, дякую. Помада акцент. Тіні поверх повік. Ні, не краситься. Повік нижні. Підводка очей, бруд. Охайний. Так, тепер історія. Файл відсутній. О, клас. Дивно, але ваші коротше, має оздоровлення, балістика, пілотування. Покращують загальне самопочуття, збільшують тривалість життя, тобто більше ХП. Балістика, тобто я буду точніше стріляти. І краще пілотувати. Медик. Ні, я лікувати нікого не хочу, я хочу сам першим в бій кидатись. Системи безпеки, фітнес, бокс, ганстер, крадіжка. Бокс, вишибала, підняття ваги. Дипломат, переконливість, комерція, оздоровлення. Ні, говорити я не хочу. Геологія, геодезія. О, до речі, тут ж можна освоювати планети, але спочатку би квести пройти, потім буду пробувати, що таке планети. Лазери Астро. Ксенобіолог. Геодезія, лазери, кібербігун. Медицина, лазери. Гастрономія. Доступ до абсолютно нових світів означає доступ до абсолютно нових інгредієнтів і немає майже ніяких обмежень для смачної їжі та напоїв, які можете приготувати талановитий кухар. Ні, я хілками, мабуть, обійдусь. Балістика і фітнес. От балістику я би точно хотів мати. Переконливість, пілотування, пістолетом ні. Системи безпеки, методи дослідження, переконливість. Професор. Пілігрим. Збирач мотлоху, геодезія, астрономія.
Так, добре, відкидаємо тих, в кого немає балістики. Активний спосіб правильного харчування покращить загальне самопочуття і навіть збільшить тривалість життя. Плюс ХП, балістика, пілотування. Це прикольний. Правда, хто це? Файл відсутній. Так, медик не цікавить. Ні. Кого ще є балістика? Ага, тільки в мисливця. А в нього є фітнес. В космосі найбільшою цінністю є кисень, а збільшений об'єм легенів, отриманий завдяки регулярним фізичним тренуванням, має важливе значення для виживання. Може навіть його. Балістика і фітнес. Тут пілотування буде замість куховарства. Ні, давай я візьму. Файл відсутній. Так. Тут я приблизно щось пам'ятаю, що тут можна вибирати одну з 3 фракцій. Так, є Неон точно відпадає. Це об'єднані колонії, а це Фрістар. Кого вибрати? Так, зазначене, але при цьому, значить, збільшує винагорода за злочини. Так, Фрістар чи United Colonies? Давай, Фрістар. Так, і тут ще мають бути. Ось це. Так. Ви виросли, поклоняючись великому Змієві. Граві стрибки дають тимчасовий приріст здоров'я і кисню, але здоров'я і кисень знижуються, якщо ви не продовжуєте стрибати регулярно. Схоже, це залежність. Так собі. Ви отримаєте доступ до спеціальної скрині, повної предметів у домі просвітлених у Новій Атлантиді. Але втрачаєте доступ до скрині Sanctum Universe. А тут я получу до цієї скрині доступ. Так, ви отримаєте доступ до спеціальної скрині, повної предметів в Новій Атлантиді, але втрачаєте доступ до скрині будинку просвітлених. Так, ким я хочу бути? Sanctum Universum чи просвітлений? Універсал чи просвітлений? Хай буде просвітлений. Так, і ще щось одне. Екстраверт. Блін, а я же пам'ятаю, це прикольна штука, я читав про неї. Хтось назначив нагороду за вашу голову. І я буду розшукуватись. Може, якісь прикольні моменти будуть в грі. Хай буде. Будуть ще за мною хтось полювати. Так, обертати, змінити, завершити. Введіть ім'я. Ладно, буде просто. Без UA. Well, you got the sample. Client's on his way, then we all get paid. You remember anything that happened? Там було це, світло і музика.
Це було неймовірно, як сон або видіння. Після того, як я зайшов в тунель, я нічого не пам'ятаю. Що це таке? Чу-чу-чу. Світло, музика, як сон або Easy видіння. there, high flyer. Probably just the endorphins kicking in when you passed out. Don't go having an experience on me. You'll walk it off. More importantly, we got what we were looking for. All this trouble for that stupid thing? Huh, sure don't look like much. Never mind what it looks like. It's worth more than this mine has pulled in all month. Will be... Speak of the devil. Та ти що? Так. Угу. Я поняв, колесиком можна переключатися. Our constellation contact is on approach. Вона нюхала що? The Explorers Group? I thought they were kind of a joke. Not a joke. You're just too young to know better. Hey, I'm just saying they got a reputation. Hell, I bet half the crew here doesn't even believe they really exist. Half the crew doesn't believe Earth exists, but it's still there. Same with Constellation. Whoa. Yeah, come on. You don't Exploring look good. space? Who does that anymore? Lynn sure seems to Ain't the like space you. we've already got complicated Guess she would enough? know. Being a Шахтар, boss and я all. за Динамо. All right, Dusty. Airlock. Put your helmet on. Як? Одягти шолом, натисніть Tab, щоб відкрити меню даних. Виберіть область у правому нижньому куті, щоб отримати доступ до свого інвентарю. Так, тут у мене статус система назад, інвентар, окей. Виберіть категорію шоломи. Які в нас є категорії? Новинки, фреза. Скафандр шахтаря. Шахтарський бак з киснем. Шолом. Робочий одяг, допомога, ресурси, все підряд. Давай, шолом, одягай. Чую, що летить, але де? Оу. Екшен. Хто ж там вийде? А він швидко перемістився з кабіни, поки дійшов туди, зліз. Barrett? Man, Матиші, що таке? Been a long time. Васко? Yes, it has. That mine on Bendy, right? Kazal, hellhole, like this place. Rare mineral contract. Your tastes are a bit more sophisticated now, huh? So, you found something? Right here. The new guy found it. That right. And everything went cool? Just like grabbing those minerals on Bendy? Kazal, and no Barrett, not cool. He passed out after the extraction. Woke up saying all kinds of nonsense. Is that right, cowboy? Went on a trip, huh? Звідки ви про це знаєте? You could say that the infinite possibilities of the universe are full of everything but coincidences. Можна і так сказати. Я в порядку, нема про що говорити. Можна і так сказати. That fun, huh? Not the most gentle push into the great mysteries of space, but hey, been there. Look, just hand over the credits, and I'll be happy to never see this thing
or you ever again. That's why I like you, Lynn. All business. Barrett, the scanners on the frontier are reporting a ship coming in hot from orbit. I really thought I lost them. Barrett? Зброя? Де зброя? Дайте зброю. Так, стоп. А я поставив фоторежим параметри. Ігровий процес. Дуже складно. Окей. А як присідати? Сі не працює. О, працює. Контролом. Окей. Дайте пушку. Дайте я біля пацанів стану, буду лазером їх нарізати. Оу! Хе-хе, прикольно. Давай я з тилу зайду. Так далеко не дострілюєш, так? Ой, а що вас тут так багато? У вас мало здоров'я, використовує аптечку і натисніть 0. Угу. Як я сюди зайшов? Так, фреза, зброя. Давай зброю візьмем Еон. Так, ти мирний? Чого я ходити не можу? Ай. Окей. Дуже складно. Пробуємо. Чого я рухатись не можу? Зброя Еон є назад. Допомога. О, я аптечку маю. Так. Що я нажав? Чого я ходжу? Чому я... Чому я не птиця? Чому не літаю? Як я цілюсь? Ужасно. І ходити не можу. Ой, друзі. Так, аптечку знайшов. Ой. Та біжи. Клас. Я в режимі прицілювання швидше ходжу, ніж... Що не так?
Так. Допомога фото, параметри, управління. Не це, клавіші. Вперед, назад. Ближній бій кинути, активувати, перезарядити сила. Сила? Ручний сканер, ліхтар. Камеру наблизити. Віддалити, зменшити, стрибок, спринт. Підкрастися, утримувати, щоб бігти. Постійно. You in one piece? Good. Really should have paid more attention during those emergency drills. Did you see Lynn? Ran straight at those pirates like it was nothing. Of course Barrett was being followed. Every time. Так. Ви отримуєте одне очко навичок для витрачення щоразу, коли підвищуєте свій рівень. Кожне вміння також розблоковує випробування. Виконайте випробування, а потім витратьте очко навичок, щоб підвищити свій рівень. У верхньому рядку представлені базові навички, рядки нижче заблоковані, доки ви не вивчите мінімальну кількість очок навичок в цій категорії. Окей, ага, тобто мені з самого початку те, що давалося, це я вибирав. Швидке оздоровлення. Зціліть 200 шкоди. Угу. Що? Максимальне здоров'я просто збільшуєш. Тю. Ладно, хай буде. Балістика. Балістична зброя задає на 20% більше шкоди. От, балістику я по-любому буду викачувати. Лазери мені нафіг не треба. Наукові. Дальність гравітаційного, поширення рідких ресурсів, методи дослідження. Не цікавить. О, реактивний ракц. О, це мені точно треба.
Так, тепер ви можете використовувати корабельні двигуни. Так, функція наведення на ціль. О, це прикольно. Ви можете випробувати зламати замки, просунутий. Зброя балістичних кораблів наносить 10% більше і коштує на 20% дешевше у режимі наведення на ціль. Окей. Так, наукові мене не цікавлять. Мені головне бойові і фізичні. Що в мене тут ще є? Атака без зброї завдають на 20%. Ні, без зброї мене не цікавить. На 10% більше кисню. Стелс метр. Вантажопідйомність. Так як це бесідка, то я думаю, що вантажопідйомність тут те, що треба. Ну, в першу чергу бойові. Ладно. Нормально. Окей, полетіла. Що ти хочеш? Now that was some fine work under pressure. You dug up the artifact, right? That means you saw it. The visions? You're coming with me to Constellation. You're part of this now. Якщо вони скажуть мені, що це за артефакт, я з вами. Якщо хочеш забрати мене з цього місяця. Стоп, зачекайте, я не просив нічого з цього. Що таке сузір'я? Логічно запитатися, куди він мене хоче завести. Коли-небудь дивився вночі на зорі і думав, що там це ми. Туди ми й підемо. Наркомани якісь чи що? Стоп, зачекайте, я не просив нічого. Якщо вони скажуть мені, що це за артефакт, я з вами. Та ну нафіг. Я не збирався про це говорити, але ми точно не знаємо, що артефакт міг зробити з твоєю головою, і Сузір'я – єдина група, яка може тобі допомогти. Oh no, Barrett. No. You think you're just going to take off after the mess you caused? All right. I guess I did just put you all on the Crimson Fleet hit list. How about I stay and I send your Dusty here in my place? I know, but he's not some miner anymore, Lynn. Soon as he touched that rock, something changed. Don't tell me you can't feel it. Fine. It's a deal. Get out of here, Dusty. You're on to bigger things. Ну так просто? Просто йди звідси. Дякую за все, ні в якому разі. Це не моя робота. А як же шахта? Я тобі більше не Now that потрібен? we've been attacked, Тепер, коли на нас напали, треба збиратися і йти we've got to далі. pack up and move Агрос on. прийде за рештою. Argos will come for the rest of us. You get going. А ти їдь. Щоб прощатися і поїхати? Та ні, я ж знаю, ще мушу там, що я хочу залишитись, ну будь You're ласка. with those explorers now. Like it or not. Just go, all right? Figure out what happened to you when you touched that rock. Well, now that that's settled. Vasco, get him to the Давай все lodge. No визнач. deviations unless absolutely necessary, okay? Protocol Indigo. Indigo. Again. Very well. Oh, and hey, take this. You'll find it very useful out there. And it even tells the time. Чки котли. Рономарк. Hey, look at that. The watch fits you perfectly. Now, questions? Так. Хто ви такі? Що таке See, that's Сузір'я? the problem with the settled systems. Too easy to take everything for granted. While everyone else is busy playing politics, we're the ones braving the unknown, charting the vastness of space. Without us, the galaxy is just a big room with the lights turned out. Віддаєте мені свій корабель? Дякую сусідам. Так, що саме ми That, відкопали? my friend, is the million credit question. And Constellation can find the answer with your help.
Блін, я би читав паралельно, но в мене звук в наушниках орієнтовно той самий, той що. І я чую себе, як говорю. Багряний They're флот just тебе following them, переслідує. like pirates do. And I have something of a reputation as a loot collector. Угу. Technically, it's not even mine. Consider it a loan. Vasco will keep you on course. Besides, I'm making an exception since you can tell Constellation about that vision you had. Come on. You're really not at all curious about that light and music show you experienced? Why it only affected you? Because if you didn't notice, we've all been handling it since with no problem. The way I see it, Constellation needs that artifact, but they also need you. This mystery is only getting bigger each step we take. And you're part of it now. And Vasco, don't let him break my ship. Мгм. Давай, давай, Васко. Я в тебе вірю. Just up the ramp, Captain. I'll be in the external robotics bay. А, ну ладно. Фронтір. Сісти. Так, що я можу тут зробити? Люк. As Barrett likes to say, it's as easy as learning to ride a bike. I will attempt to Ударна дрель. bust the shields Нафіг just вона in мені. case there are any difficulties. Їжа. Бутерброд. Так, окей, у мене тут всякої фігні. Дофіга. Щоб знайти, кому я це все зможу продавати, тоді буду таскати. You know the drill, Vasco. Protocol Indigo means no deviations, no distractions, no dalliances, in short, no fun. Unless, as strictly defined by Sarah, said deviations, distractions, and dalliances are completely necessary in getting this fine vessel, the Discovery-class Starship Frontier, back home in one piece. I guess I'm still technically borrowing it from Constellation, even if I have no intention of actually giving it back. Угу. Тобто корабль теж не його. Дослідна станція. Дослідна лабораторія дозволяє вам відкривати нові рецепти, виконуючи дослідницькі проекти. Для виконання кожного дослідницького проекту необхідні матеріали. Необхідні матеріали можуть варіюватися від необроблених мінералів, видобутих з планет органічних речовин, видобутих з інопланетних істот і рослин, до готових компонентів, які можна виготовити на промисловому верстаку. Мгм. І наступно отримайте необхідні навички. Ага, тобто мені треба зібрати оці 3 штуки. Я можу відстежувати і тоді качати крафт всякий. Ні, поки що я хочу просто побігати, повбивати всіх і тому подібне. Shields ready. The rest is up to you. Угу. Злетіти, вийти, встати. Злітаємо. А навчання? Now that we are in
catastrophic failure. Логічно. I can step you through the entire process, or if you're already an experienced pilot, just power up all the systems, and we'll be on our way. Так, отримуйте лівий Alt. Використовуйте вперед, вліво, назад, щоб перемикатися між системами і розподіляти енергію. Ви можете пропустити навчання пілота, увімкнувши всі системи, включно з гравітаційним двигуном. Отримайте ліву клавішу. Так, нажав. Для розподілу Each system енергії. on a ship requires power. Allocating power is under your direct control. Угу. Let's go over the engines. Engines control our maximum speed. Try increasing and decreasing our relative velocity. Використати вперед і назад, щоб збільшити або зменшити швидкість A корабля. ship's engine has a sweet spot for better handling Ага, during то есть turns. Я от Draw your дав, attention to the ти HUD. полетів. You'll notice a speed indicator in the lower left with a gauge that goes up and down as you adjust the throttle. Try to center the gauge so that it lines up with the center of the vertical bars to its right. Boost понял. can be engaged for temporary bursts of speed. Let's turn our attention to the shields. Угу. Try Це є adjusting прискоренням, це є power to шахтом. the shields. Notice more power increases their strength. Shields protect the ship from hull damage. Without a hull, they'll be vaporized. Shield health is displayed in the lower right. Hull damage is below it. Швидкість, бал, лазер, рак. Що я маю зробити? You've proven an adequate pilot. Are you Адек- familiar ага. with ship combat tactics? Because не, that's a мгм. Crimson Fleet ship bringing its weapons to bear. Я якось зафіксуватися можу на To ньому? disable their shields, laser-based О, weaponry далі is фіксується. particularly effective. If you can keep the enemy ship centered on the HUD, we can lock in to fire a homing missile. The enemy shields are down, Captain. Ballistic weaponry excels at damaging the hull once shields are offline. Congratulations on surviving your first Starship assault, Captain. We should search the wreckage for spare parts and other salvage. You will need to fly close to it before we can access the remains. Блін, а якою я кнопкою захвачував його? І? Що далі? Яка моя More Crimson задача? Fleet ships are jumping into our location, Captain. Добрий день. Так, стоп. Я хочу лазера добавити. Мощності. Ракети наведені на ціль. Як ракети запускати, G? О, прикольно. Де ти, друже? Іди сюди. Лови ракету. Йому пофіг, да, що я стою на місці?
need to deal with the local Crimson Fleet captain. A recent scan indicates an abandoned facility on the nearby moon of Crete. A perfect staging area for pirates. Що мені треба зробити? Натисніть Tab, зоряна мапа. Так? Так, показати мене, завдання, обрати місце посадки, вихід до системи. От, Tab. Мені от туди, от сюди. Місце. X подорож. We have arrived in orbit. The abandoned facility with our Crimson Fleet captain is on the surface. Так, вигляд планети на карті дає вам інформацію про навколишнє середовище, дозволяє сканувати планету на наявність ресурсів і допомагає знайти ключові місця для посадки. Обирайте планету, доки не побачите піктограму мапи дослідницького лабораторія Кріт. А потім виберіть піктограму мапи, щоб приземлитися на ній. Завдання показати, обрати місце до системи сканування. Аргон. Залізо, свинець. Неон десь є. Так. А я можу от прямо туди посадитися? Ну давай, вода. Що, я на воду сяду? I'll follow you from here on out, Captain. Води я тут ані близько не бачу. Швидка подорож до корабля, повернутися, завдання, назад. Ясно, понятно. Тут десь можна воду добувати, а де непонятно. Так, балістика, ракета, лазер. Так. Я роблю ось так. Повертаю, доки тут не буде дослідницької лабораторії. Вибираю її і на неї сідаю. Так, ладно, йду. Походу зараз буде якась драка. Бійка. Що скажеш, Васко? Куда нам? Туди? According to the scanners, the abandoned research facility is in this direction. Хто ви такі?
Ого, тут гравітація. Ти не живе? Так. Be careful, Captain. Alien creatures are often unpredictable. О! Отакі, да? F, щоб викликати сканер. Сканування істот, мінерали та рослини. Кожен відсканований унікальний об'єкт поповнює ваші дані дослідження планети. Завершити дані дослідження можна продати за кредити. Режим сканера також відкриває додаткові можливості, такі як будівництво ванпостів і використання соціальних навичок, таких як дипломатія і залякування. І... Prepare for combat. А як вийти з цього режиму? Ну... Please perform a wellness check and address any injuries. Так. Окей. Тобто це, що я на нього навів, це ж не мертвого він відсканувався, чи як? Ага, тут треба ресурси знайти. Ну. Так. Так, ферум я тут знайшов, окей. І що таке ферум? Корінь. Ага, все. Тепер треба дивитися, що мені ще залишилося, і що я тут. Fleet is a confederation of smaller independent pirate crews, all flying under the Люмбу. same banner. Люмбу має ще не добував. Unscrupulous and Де ти тут? flawless Бля, and ладно. compromised. Що добував? Так, окей. А хпшка тут як аптечками. А я в режимі Ух ти. Я можу типа бачити всяку фігню, да? Curious. These are United Colonies markings, but we are in Freestar Collective space. It then stands to reason that this was once a secret UC facility. М. Блять.
Ще такий живучий. Шпатель. А я можу в цьому? Ні, в цьому режимі не можу. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, погано, що воно зразу мені не виписує, що я бачу. Паску, пішли наверх. М? Пірати. Де ти? In combat. Dead. Залутати. Так, ще щось є. Пара-пара-па-пам. Нічого цікавого. Угу, тобто оранжеві треба збирати, це якісь книжки. Хоча нафіг вони мені потрібні, якщо я читати їх все одно не буду. Ласка, пропусти мене, Вася. Classic United Colonies. Put something in a cave until it kills you. One more time. Угу. Думав, що тут якийсь екшен буде. Так, окей, аптечку давайте сюди, гранати, міни, боєприпаси, come to me. Ой. Помагай, Васко. Оу! Вася, помагай. Чотири ворога на карті. Добрий день. А що це було? Я стояв десь біля бочки чи що? Curious. These are United Colonies markings, but we are in І це все, що я проходив, все, що я збирав. Stands to reason that this was once a secret Ні, де UC тебе facility. нафіг, я знов настрашився. Вася, йди сюди. Що з ним не так? Так, дуже важко. Це важко. Надіюсь, хоч аптечок тут буде достатньо.
Та йолки-палки, а чого я зразу заторможую? Де моє ХП якось? Армор там може. Краще нічого такого не буде. Warning. Damage received. It is a shame. Exploration I am hit. Їх хіба не два? Тут було перед цим. Так, а чи мені здається, чи мені треба костюмчик поміняти, щоб мене трошки менше пробивало, а не в костюмі шахтаря. За бронею. Угу. А це топовий мій, да? Чому він такий дорогий? Так, скафандр, окей, робочий одяг. ДР, це що таке? Плюс 5 здоров'я та кисня. Плюс 5% відновлення. Давай Аргуса одягнемо. Так, допомога, примітки. Зброя. Сортувати за ім'ям. Ні, за шкодою. Не за шкодою, а за вартістю. Що це таке? Лазерний пістолет. Ніфіга собі. Так, тебе, бі. Я навіть не знаю на що, не 5. Дуже боєприпаси маєш. Ладно, окей, пішли далі, попробуємо. Блін, хіба не аптечка туди мала бути? Це от кожну шкафку прям можна відкрити. Щоб побачити ящик, який я не зможу підняти. Ладно. Нафіг. Так, як тут швидкі сейфи робити? Управління, не це. Клавіші. Швидке збереження F5. І незамітний. Ага, там сзади стоит бочка, я понял. Оу! Добрий, до побачення. Ну, не хп, давай. Де він? Ну, висовуйтесь. Пірати другого рівня. Щоб пірати другого рівня, мені такі
піздюлін виписує, то я уявляю, що далі буде. Васко, ти взагалі маєш тут бути. Ти ж робот. Violence Так. significantly decreases one's life expectancy. Давай, по одному їх You будемо were trying вибивати. to kill me. Alive and not alive. Exoskeleton. Бракує набою. Ну. Я його вбив. Судячи по міні-карті, так. Так, а тут же ж їжею теж, по ідеї, можна відновлювати своє допомогу. Так, що найважче? Бляха, муха, я цей сканер хочу купити. Хочу включати для того, щоб на табі, а на табі відкривається менюшка. Куди? А. Listen up. Someone's trying to jump our score. Hold them off here while Brogan sets up on the roof. I'm on it. No one's getting through. Бачу фонарики ваші. Чекаємося. I am aiming for your center of mass. Enemy has dropped out of our view. Так, ще один десь ось там. Залутав. Так, хто тут ще падав десь? In combat, Barrett often yells, pew, pew, pew. I am not sure. Ти через скло мене хочеш? Ти де? I'm detecting a safe nearby. We could make use of whatever is inside. Та Find йди it. нафіг. We're all dead. Some digipics Comms relay has and been a trashed. The disregard whole for room is trashed. Так, заповні всі відкриті слоти на I кожному can шарі, hear щоб Sherm or roaring somewhere. відкрити And замок. more people screaming. Виберіть ключ та поверніть його так, щоб він збігся з прорізами на захисному шарі. Вставте ключ, щоб заповнити прогалини. Кожен ключ можна використати лише один раз. Окей, тобто всі прогалини мають бути заповнені. Угу. Так, і два близьких це оцих. no proper price. Занадто просто. Так, скотчі. Всяка фігня.
Щось там відбувається. Оу! О, там ще й бос. Ну, патронів на вас хватить? Так, мені треба було спочатку. А чого ти не встаєш? А, не на сі, а на цей. Мені треба би спочатку з вашими оцими розібратися. Помощничками. А вже потім буду його вбивати. Хто це? Він стріляє? Що ти вгризаєшся? А хто по мені попав? Як він по мені через стіни? Please avoid getting shot. You might die. Бочка. 6 патронів, да? Що в мене ще за зброя є? There is often yells, pew, pew, pew. I am not sure why. Please avoid getting shot. Ага, це типа у нього ще пірати. Де він? А де боєприпаси набрав? А, до речі, я цих міг двох почистити, з них могли ще бути боєприпаси. Окей. Давай, перед виходом до нього. Подивимося ще раз, чи я топову зброю. Шкода, вартість. Лазерна гвинтівка. Давай тебе в улюблене на 3-є місце. Лазерний Ух ти. Ти зі звичайною, ти фіз шкодою, так? Значить тебе Б на першу. Це по ідеї крутіша. Так, вир. Угу. Пістолет ще ось такий є. Кращий по ідеї. Окей, а скафандр якийсь даш мені мощніший? Рідкісний скафандр. Накивряє спринт, ближній бій і стрибки. Ранець немає. Так, до цього набоїв мало, до цього мало. До цього побільше. Ну ладно. А як гранату кидати? У мене ще тут мають бути гранати. Не обрано. Осколкова міна. Який кинути?
Параметри клавіші назад кинути гранату. G, маус 4. Заєбісь. Живий? Не зовсім те, що я хотів. Колкова граната. B на 4 місце. Що за анімація? Типа по мені хтось прострілює. Так, щоб швидко перейти до свого корабля, натисніть F. Ні-ні-ні. Яке швидко переміститися, залутати боса. ВР. Оп, ще третій. А я можу їх ще залутати? Щоб швидко перейти до свого корабля, натисніть F, щоб відкрити сканер. Прямо. Так, давай F5. Прямого шляху не видно. Ти здіваєшся з мене? Ну ладно, побігаємо чуть-чуть. Типа кисень закінчився. І що? Фото назад, мапа поверхні, швидка подорож. Ви несете занадто. Я ж не умру. Ой, в мене, до речі, реально ХП закінчується. Так. The launch, we must now leave the planet Jefferson in the Alpha Centauri system, and then land in the city of Atlantis. Don't worry, this will all become second nature before too long. Ніфіга не поняв. Так, скафандр. У мене якийсь його, походу, да? Ветеранський глибинний скафандр. Фізична, енергетична.
У нижній частині виберіть місії, завдання. Відстежуйте завдання на вашому екрані одночасно. Відстежуйте одне завдання. Окей. Гравий стрибок на Джемісон. Показати всі цілі, показати на мапі. Ага. Альфа, централ, стрибнути. Так, поки що управління ну дуже непривичне. Так, це всі мирні? Starship Frontier, this is United Colony Security. Maintain course and prepare to be scanned. Scan complete. No contraband detected. You are cleared for landing at New Atlantis. Реальний, шахтарська. Що ж це так важко то? Let me guess. Protocol Indigo again? And here's your new captain. My crew can take a look at your ship. And you can stop by the Trade Authority kiosk if you need to offload some cargo. Так, мій корабль потребує куди? Можу звернутися, що мені знадобиться команда для мого I корабля. would try to viewport. They'll be on your left once you get into the plaza. Зліва. Де ви сказали, я можу продавати The речі? Trade Authority runs a vending kiosk next to my booth. It's just off to the side, near the ramp. Besides that, Jemison Mercantile is your closest shop if you're looking for a bit of everything. That's further in, past the security checkpoint. М? I'd love to, but you're gonna need some more credits. I'm not going anywhere, so just come on back when you got them. Окей. У мене 1000 нема, да? Ладно. Everything looks good here. I'll be at my booth if you need me. Так, окей. Як Ага, 156 зі 135. Люди. Ресурси, допомога. Так. За ім'я, вартість, вага. Це все, що воно відновлює. Ого, так, я поняв. Коротше, їда. Це таке собі. Так, кредити 714, так? Де він казав, ліворуч. The well's been having brownouts all the time. Mass finally sent someone down there, but nothing's changed. Okay, no bounty. You're clear. Enjoy your visit. Хм.
Ласкаво просимо до Нової Атлантиди. Ласкаво просимо до міста Нова Атлантида, столиці об'єднаних колоній. А для багатьох населених систем в цілому ви стоїте зараз у найбільш технологічно розвиненому місті. Я не того вибрав. Я взяв другу, не цих, не об'єднані колонії, а другу об'єднання їхнє, не знаю, як тут називаються. Так, розвиненому місті, яке коли-небудь задумала і побудувала людська раса. Нову Атлантиду було засновано у 2050 ж року, коли ми вперше прибули до зоряної системи Альфа Центрава, оскільки ви її мешканець, то ви вже знайомі зі своїм фантастичним домом, а якщо ви відвідувач, то ви почесний гість. Нашу вічливу професійну охорону, прогулюючись до різних його районів, знайте, що ви в обіймах Сполучених Колоній і ви не можете бути в кращих руках. Окей. Корпоративних. Інші будівлі та послуги. Галбанк, ССНН, торгівельне управління, церква. А я брав дім просвіти. Криниця. Криниця? Прикольно. Колективне посольство Фрістар. Посольство Дім Веруна. Корпоративна штаб-квартира Infinity Ltd. Медбай. Дуже весело, але нічого не понятно. Я хочу не віддалятися, я хочу назад вийти. Чу на ескейпі воно віддаляється. Так. Hope life is treating you well. Let me know if I can get you anything. Hey there. Always nice to see a new face. First time in New Atlantis? Oh boy. I didn't mean for you to take it personally. It's just something to say to customers. Break the ice. Know what I mean? Listen, you just relax. Make yourself comfortable. You're welcome to stay as long as you want. That work for you, new guy? Let me know if there's anything I can get you. Bit of a slow news day around here. Ah, well, speaking of news, some folks are convinced David Barron, you know, the SSN anchor, is some sort of Freestar sympathizer. Ridiculous if you ask me. Sure, they ran a couple of stories about Aquila City that weren't totally critical, but come on. Have you ever been? It's really not that bad. Anyway, that's the sort of high-stakes stuff people talk up while waiting on a flight. So glad you asked, aren't you? I can tell. Yep. Spaceport traffic keeps me pretty busy. But just between you and me, I've got something in the works that'll change everything. A new drink that'll make this place famous. Galaxy-wide. Well, at the moment, it's what's not in it that's an issue right now. I don't have everything for the recipe. I made a deal with a hauler to bring me some small samples of an ingredient I think will make all the difference. Це просто It never місію showed зараз up. беру. Turns out the guy I hired was also hired by a few other folks. The kind of folks who ship less than legal cargo. Security got wind, and the whole lot was impounded. Now they're just sitting on it, taking their sweet time like they always do. It's killing me. I submitted all the paperwork, believe me. It won't amount to anything, but I did it. And really, I'm not even certain this is what I need to finish the recipe. I think it is. I need to get my hands on that cargo. I really do. It's gonna keep me awake nights if I don't try. Before we say anything else,
I am in no way asking you to do anything that might violate any of the many, many laws in place here in New Atlantis or the larger United Colonies. This is just one friend talking to another friend, asking if maybe that friend could possibly find a way to get her important cargo out of the impound. And if, hypothetically, that were done in a less than 100% legal way, well, that might not be the worst thing in the world. You, with me on this? God, you have no idea what a relief this is. I'm obviously not expecting you or anyone to go in guns blazing and taking hostages or something. I just figure there has to be a way to get what I need. Like I said, I submitted the usual security release forms. But because my cargo is tied up with a bunch of, again, totally unrelated illegal stuff, I don't expect the forms to matter. At all. I went and talked to an officer at the office, too. Yumi. Sergeant, maybe? He was polite, but unhelpful. I declined to suggest that as our new slogan. New Atlantis Security. Polite, but unhelpful. Truth in advertising, eh? I know a few things, but not much. The cargo is being held down at the spaceport, not in the security office. Still, they use the same access cards. If you had one, it'd work. How or why you would have a UC security access card is none of my business, of course. I'm sure I'm better off not knowing. Beyond that, the ship decks over there might also be able to get in. I don't know any of them, or I'd be talking to them instead of you. No offense. Yeah, this is hardly a life or death situation. Some light breaking and entering at worst, right? I'm obviously not expecting you or anyone to go in guns. I'm not worried. I'm annoyed. Wait, are you saying I should be worried? No, of course not. It'll be fine. Totally fine. I try. You're in the right place. Ні. Stop by anytime you'd like to catch up. Captain, Constellation will be waiting for you at the lodge. Barrett would say that billions of years ago, we were all one with the cosmos. But the more practical answer is likely that he needs you. That without your investment in Constellation's mission, he may never know more about the Constellation is an explorers society founded over members often engage in expedition. The membership is intentionally limited and small. Should you join? I have often asked Barrett that same question at various times. The most likely answer is that Barrett personally insulted him, typically by continuing to live, usually after escaping from certain death, and often with an object. I will keep your items safe, Captain. The lodge is here in the city. I will happily carry whatever you need.
Здобуття впевненості. Дія, що таке дія? Дослідити вимкнення світла в свердловині. Головна фракція, різне завдання, активні. Barrett enjoys this establishment. He frequently buys chocolate here, though I have informed him repeatedly. It is likely a significant contributing factor to his being. Тут, напевно, десь шаурму роблять. Having a good one? There are always about a million things to do, and I'm only one person. It's so overwhelming. Hey! Oh, you're not Carl. Sorry, I shouldn't assume. Maybe you go by Carl. You're just not the Carl I was waiting for. We're supposed to be investigating a power drain down here. People have been reporting brownouts for a while, and Mass finally decided to follow up on it. I can't be in two places at once, and Carl isn't here. So I'm just trying to look inconspicuous. Так, що саме це, ні в якому разі не допоможу. Я можу Well, since допомогти. you're here and Carl isn't, and I really want to get this solved, I will take you up on that. What I need is very technical. I can talk you through it remotely. I'm gonna head to the monitoring station. The first box we're looking for is over near UC Surplus. You know, Antonio's place. I can contact you once you get there. І... може якийсь показчик з'явиться, ні? You know, I went to chef school. This ain't exactly where I saw myself. Hey, can you hear me? I think this is working. I only have a general view of things, but you should be near the first junction box. Look for it mounted on the wall. When you find it, open it up and flip the big switch. Явно торгують зброєю. Що я маю знайти? Я не можу зрозуміти. You ever hear that one about the orphan and the platypus? Funny stuff. Saw your ship coming. Nice ride. Виключи сканер, щоб зайти сюди.
Я наугад просто прийшов, That's it. туди треба. Great job. So that trip to secondary breaker, and that goes to. Oh wow, really? They wired it like that? Jeez. Okay. Okay, got it. Next one is way down past Jake's, and maybe up a story or two. It's a bit of a hike. Sorry. Hello. You don't need to wear your helmet. All right, you should be near the next junction box. This section isn't used very much these days, so maybe a little harder to see. That's the one. Next one's not too far. Dead end, right down from Jake's. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Right under that apartment they've been trying to sell. Good luck with that, right? Чо? Вроді би тут ніхто не ходить. Hello. You should be near the next junction box. And if those squatters never cleared out, I would suggest avoiding eye contact. It should be fine. Another switch flipped, another lead to follow. And the lights in here just flickered too. The wiring is worse than I thought. I'm going to work on fixing that little issue while you find the next junction box. Looks like it's over near the Trade Authority. Okay, just find that and, maybe don't talk to anyone about it just yet. Okay, the final box I need you to deal with should be right around there. Unfortunately, I just realized you're in for a real tangle of cabling. Like 200 years of field attempts to rewire things. I tried to fix it 3 years back and was crying by the second day. Gave up on the third. Anyway, there should be a series of secondary breakers you need to deal with before you can access the junction box. I don't remember the order, but flip levers until all those circuits are powered down. А якого комп'ютера? Що я отак зроблю?
hell someone's power kept going out. Is that what it was? A heat leech, as long as my leg. Yeah. Я все прослухав, що вона сказала. Мгм. Wow, you got it. Really well done. You saved me like a week of work. Why didn't you meet me at the monorail station, near where we met? Бляха-муха, мені кожен раз треба вибирати, щоб це завдання активне було. You see that scientist out in front of mask? Staring at trees? Sounds upsetting. Whatever. Can't be that bad, right? Did I say thank you? Because thank you. There's no way I could have done that in a reasonable amount of time all by myself. Maybe in the short term, but overall it paid off. Thanks to your help, I was able to trace the power drain. I know where it's coming from. Unfortunately, the source is exactly where I was afraid it was. The Trade Authority. So that's something that I'll need to deal with. That'll be fun. If you want to tag along, I certainly wouldn't complain, but if not, then this is where we part ways. So thanks to you, we've got evidence that the Trade Authority is behind it. I don't know if you... I have to go in. I don't know. I feel like I'm the one who's going to win. Thanks. That means a lot. I can do the talking, I think. Just be ready. Так, тепер я вже знаю, що треба капслок включати, щоб йти повільно. Ну я навіть так від неї відстаю.
можна трошки швидше. Дивись, як робот швидко бігає, а ти повзаєш. People joke, say those Varun zealots worship a A snake. visit from Mass. Let me tell you, How it ain't a delightful. snake. You'll have to remind me of your name, dear. Celestial. I'm afraid I can't They keep call it track the of Great all your Serpent. little worker Is it drones. real? I'm Luisa Reyes. Well, you know that, because I've been in here 3 times. Yes, yes, of course you are. And what was it you were accusing me of with absolutely no evidence? The power drain is coming from your building, Zoe. You and I both know it, and now I can prove it. I'm sorry, what? We traced the drain, checked the grid. It led us here. You can't talk your way out of this. I'm going to ask you to wait here a moment. I'll be right back. This was pretty low on the list of things I wanted to do today. Okay, just be ready for anything. I don't know if she's going to come out of there with a gun or call in mercenaries or what. I don't want this to turn out violent if we can avoid it, okay? Okay, you're probably right. Just need to breathe. Well, Miss Reyes, I apologize for not taking this matter more seriously. I assure you I will eagerly assist in getting to the bottom of this. No, you're not weaseling out of this. We got to the bottom of it. You are the bottom. I appreciate your enthusiasm for your work, but I do a little more research before casting aspersions. Someone has indeed been using this location through which to route electrical power. It is not the Trade Authority. I've had my suspicions for a while, and have been keeping detailed notes, which I'm happy to share with you. For now, though, what do we do next? Wait, what? Oh, for heaven's sake. Pardon. I presume you've been assisting Miss Reyes in tracking down this little problem. Well, clearly there's more work to be done. Why don't you continue the work you've been doing with an assurance that the Trade Authority will compensate you for your time? I'll coordinate things here with Miss Reyes. With Mast's access to the grid, we'll find out who did this soon enough. And why. Presumably, you're the one who's been doing the field work, so I believe you'll find there's another junction box out there in the well that needs your attention. Okay, well, this is not how I saw this going. For the moment, let's assume this is all legitimate. I can sort out the details with Zoe. So why don't you go investigate the next junction box? The sooner you find the source of all this, the sooner it can be over. Так, окей. І де вона? Коробочка. Легшого місця ти знайти не змогла, так? Так, дай ну подумаю. Блін, мені би зараз скафандр, оце на тому, що можна літати.
Де є підйом на верхні поверхи? Я десь тоді знайшов оцю драбину, на якій прям писали: о, upper level. Угу. Hey there. You should be getting close. Hello? Is this functional? I insist that you provide updates for any suspicious activity. Is that clear? And Zoe's here too, if you hadn't guessed. We've agreed to work together on this. That's it, thanks. For a moment, I thought that fall You're might going to kill want you. to head for box 45A. It should be near Apex Electronics. You can't Ну і possibly не be serious. тварте робот. Are you looking at the same diagram I am? 47B is obviously the next one. It's on the same level. Zoe, I know how to read. Ignore her. Head for box 45A, okay? Він мене не просто так скинув. Thank you for trusting me. A lifelong employee of Mask knows what she's talking about. And that was indeed the correct junction box. See that, Zoe? Yes, yes, fine. Let's move on. Oh, please. Okay, just making sure you saw it. So, now things get interesting. I can't find the next spot on any of my current diagrams. I'm sure you can handle whatever challenge might be associated with reaching the box. You're doing great. And I can begrudgingly confirm that she's reading them correctly. Miss Reyes is still collecting the necessary diagrams and blueprints to accurately assess the situation. Before she returns, I'm going to make you an offer. Whatever you find at the end of this path, you bring it to me first. We've reached the conclusion that it must be somewhere on the surface, outside the well. I'll be... The mast gets what it needs, but I trade in valuable information. I suspect you're going to find some. I guarantee... you, the Trade Authority will pay well. Miss Reyes has suggested that this means it's somehow no longer her responsibility. I frankly don't care. I want to find this person. Consider that as you head towards the residential district. We can't pinpoint the source yet, but it's somewhere over there. And here's where I begrudgingly agree with Zoe. It's not technically my problem at this point, but I want to see where this trail leads. If you head topside, I'll pull the diagrams we'll need and contact you. Aesthetically pleasing. Or so Barrett has told me. New Atlantis relies on advanced hydroelectrics for most of its power. That impressive building is MAST, the military, administrative, and scientific triumvirate. It stands as a symbol of the United Colonies.
junction doesn't show any other connections. Clearly, the source must be inside that residential tower. Yeah, that would make sense. You know, I think I remember seeing a report about power problems on one of the upper floors. Так, ти не станеш. Так, тоже. Значить, не ти. Блін, я запоров. Так, дві разом і ця, ну тут однозначно. Так, хтось чистить банки. Так, не вірю, що тут нічого нема цінного. Мені крадених речей не треба. А тут кисень якось можна прокачувати?
Crimson Fleet seems to be everywhere, it's because they have little outposts everywhere. So you tracked it down. You've got something to show for it? The pirates use them as forward operating bases, all over the settled systems. Great. I'll get this back to Mass for analysis. I'm not stupid. I know Zoe probably made you an offer. I appreciate that you didn't take it. And I'm really glad we got to work together on this. Вона ще щось там до мене говорила, але вже всім пофіг. Так, знизу, значить, це виконані. Так, окей, а де тут Trading Authority? No lawyer. Can't say I'll have what you need. But you're welcome. Yep, you got it. Так, відмичка, аптечки по чому? Вартість 525. Бо я бомж. Stay safe out there. Або ну його нафіг з такими цінами. Треба чайку попити. I'm sorry, I really can't afford to be distracted. I need to get to the bottom of this. Yes, concerned is an understatement. I work for the scientific division of MAST. I've been studying this tree for quite some time, and it appears to be exhibiting some worrying signs. Are you familiar with this particular specimen? Do you understand its importance? Look, I have a lot of work to do here. If you're just going to gawk, I'd ask that you move on. If you can actually assist me, however, I would appreciate it. I don't normally solicit help from random passersby, but it seems an exception is necessary. Would you be willing to retrieve some additional data for me?
Так, що зараз придеться? Well, that's... Thank you. There's a series of biosensors I've placed in various locations around New Atlantis. They've been running for long enough that I think it's time to collect and analyze their findings. If you would bring them to... Я, походу, поняв, чого тут можна знімати. Вон. Так, так. Нормальна карта є, чи опять? Знов те саме. Розіб'ють чи ні? That fall could have compromised your health. Hey, are you looking for eggs too? I've only found one so far, but I want to find more before anyone else does. So if you see some, can you tell me? Yeah, it was. Weird, right? Miss Seng over at UC Distribution bought the one I found, and she said she might buy more if I can find them. I could really use the credits. Sergeant Yumi's looking for a reliable...
please, if you experience any issues in your dealings with the distribution center, let us know. We're always striving to improve. Welcome to UC Distribution. Now, before you say a word, I am required to inform you that formal complaints cannot be filed until the customer feedback system is back online. I have been told it'll be up and running in 2 weeks, but you know how these things are. I am sorry for any potential inconvenience. Also, if you're here about a corporate account, I've been assured that deliveries will be back on schedule soon. You mean besides providing a pleasant face for customers to interact with? It's all in the name. We distribute materials and products all around. Never a dull moment. Always something going on, and for other things we... I know some people don't believe it, but we really do the best we can. Who, Jordan? That kid's in here every other day with some random thing he found. Trying to get credits. Yeah, I took pity on him. Why, what is it? Oh, really? Well, you can have it back for what I paid for it, plus a little extra. Let's call it a convenience fee, shall we? I could, but I did pay for it. I'd like to recover my losses. And it's all the way in the back room. I'd have to walk back there, then back out here. You did say this was important after all. Honestly, it's probably worth way more than what we're talking about. Pleasure doing business with you. Right. Come back if you need something else. Стимулятор загрузок. Finally back with our son. If any luck tracking down those sensors. Recent scans of the tree have suggested that, obviously, some small percentage, if it continues to increase, it's too soon to speculate. I'd very much like to see the additional data before I say more. If the time comes, I will certainly attempt to alert the appropriate people. I appreciate your confidence. The sooner I have all the available... So you do. Wonderful. I'll just take these, and we'll see what they have to tell us. All right, we'll just upload the data. Give it a moment. And Може на екран будеш дивитись? a moment. It is working, isn't it? Ah, there it is. Relief. Now, let's see. This is... Well, it's... Oh my. Well, there's good news and bad news. The good news is that my suspicions were correct. There is something wrong with the tree. I will report my findings to MAST immediately with no small amount of satisfaction. The phrase, I told...
Well, from a certain point of view. In an admittedly somewhat selfish manner. The bad news, as it were, is that the internal composition of the tree is changing. In this particular case, the tree is now regularly emitting ultra-low frequency sound waves. They're nearly imperceptible now, but they're growing in strength. This is something we've never observed before. Depending on how large these waves grow, consequences for the city. I must consult with my colleagues in Mast at once. Thank you for your assistance. Відвідайте Келтона пізніше. I can't get enough. Типа, все, що я можу робити, чи як? Так. Дівчинці з бару теж потрібна допомога. This is New Atlantis Transit, or the NAT. It provides free transportation throughout the city. We can take it directly to the Mast District. A diplomatic visa? You got to be kidding me. Invoice happened immediately. This really isn't a good place for civilians to be hanging. There's something I can help you with? Oh, security impounded a ton of cargo and didn't have storage space for it all, so we're holding on to some of it until they can run inventory. So, you need something? Not really sure. Whenever they get through their backlog, Yeah, I can't really just let you in there. Так, щоб переконати людину, вам необхідно зробити вдалий вибір. Вибір може бути різним, від добрих слів, відволікання уваги до погроз. Кожен вибір пов'язаний з певними труднощами. Чим вища складність, тим більша ймовірність того, що вибір буде невдалим. Але тим більше балів ви заробите, коли досягнете успіху. У вас є обмежена кількість варіантів, які ви можете зробити, але ви ніколи не зазнаєте невдачі, якщо ваш останній вибір був вдалим. Дай, блядь. Окей. No, it's Та not that як? simple. Nah, that's okay. I think I got it. У нас же немає причин для проблем. Ну, це бред, звісно. Так, хоча хтось проходив, я розумію, тобі, мабуть, важко весь час відмовляти.
У нас же немає причин для проблем, чи не так? This isn't getting us anywhere. I'm gonna need you to clear out of here, or else I'll have to call security. Keep your eyes open, and it's really not safe for civilians here. Hey, try and be... Watch for the engine blast, will ya? They'll pull you right over. Hey, try and be careful, okay? Don't want a ship landing on your head. Окей. It's really not safe for civilians here. Так, значить, є такий варіант. Ну от він і для одної не підійде, бо він має бути десь всередині. Ага. Так, тут має бути 3 і 3. Так. І ось так. Угу. І тобі пофіг, да, що я взламав там? Технік. Ну ладно, якщо пофіг, то можна бігти далі. Якось не зовсім розумію тут логіку викрадення і тому подібного. До речі, не розумію, тут якось цей СО2 прокачується чи ні? Та все спокійно, йди пішки. Звичайно, є успіхи. У мене для тебе подарунок. You really got it? I probably don't want to know what you did to get this, right? I mean, I want to know, but it's maybe better if I don't. Так. Якщо служба безпеки UC буде задавати питання, ми з тобою ніколи не зустрічалися. І я попросив про послугу. Не хвилюйся, ніхто не помер, I отримуючи це. certainly hope not. This is a huge deal to me.
but it's not worth either of us murdering over. Well, look, I can assure this will all be worth it in the end. Matter of fact, I'm going to let you have the first ever sample. On top of that, you get free drinks. Not like unlimited free drinks, but you want a little pick-me-up now and then? I got you covered. I need some time to work on what comes next. But this was the difficult part, I think. Really, thank you so much. Так, упаковка для Nissan. Наднова додано. Що таке? Так, я випив, що кажуть у місті, це я вже I had a guy питав. in here last week ranting that General Shao ought to send the Marines down into the... I'm usually all for letting folks speak their mind. Most times it can't be helped after a few drinks. Anybody stuck living in the well, it almost certainly isn't by choice. Ладно. See you around. Нічого більше цікавого нема. Так, окей. Ще якісь побочки є, які можна пройти? Так, знизу закінчені, дії. Поговорити з представниками Чізолмом. Відвідати Келтона пізніше. Один маленький крок. Типу основні завдання. Ладно, йду зроблю основне завдання. Так. Блін, де набої брати? Я по карті тут вообще не розумію. Комерційний район. Житловий. Де тут зброю купляти і набої? Треба буде подивитися на ютубі, як взагалі тут торгуються. По суті, стільки хламу, як я вже там назбирав, якісь скафандри, ще щось. Я би з радістю це все спродав. І що таке? Угу. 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 Ні, довідково мені точно не потрібно. Пори дня міняються. Here we are, the lodge. The front door should unlock if you hold up the watch that Barrett gave you. I have messaged the other members of Constellation. They will be waiting for us inside. Окей. Якщо це ничка, то така собі брама, щоб заникатись. Прям більшої поставити не могли. Mm-hmm. Everyone will be in the library, just inside. If Barrett were here, he'd probably tell you that you're part of something bigger now, and he hopes you'll make this place your home. We appear to have a visitor. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. Would you care to tell us what happened to our friend? Why you're here and he isn't? Їх взагалі не цікаво, зайшов лівий чувак. Нам є про що з тобою поговорити. Так, чому б не почати з чого? Що ти розкажеш мені, що таке сузір'я? Хто ви? Це не має значення. У мене твій артефакт. Пірати напали, Барет попросив мене. Хто ви? Sarah Morgan, chair of Constellation.
That means anything you discussed with Barrett is my business. Now, if you would please answer my question. Давай ще розкажи про Сузір'я. Very well. This is a private organization dedicated to exploration. Space primarily, but also anomalies throughout the settled systems. It's inherently dangerous work, so if one of our own doesn't show up as planned, then we tend to have questions. Speaking of which, where is Barrett? Так, ну це явно дуже нагло, так що треба I see. культурно розказати. Bosco, verify. All statements made have been factual. This is just typical. Barrett hands over our ship and our robot to some random employee of that discount mining outfit he uses. Walter. And if we hadn't insisted on installing those emergency protocols, I guarantee you this rock breaker here would be halfway to Neon. But that didn't happen. He's here with the artifact. Thank you, Matteo. Now, let's focus on what's in front of us, shall we? What happened when it was extracted? Did anyone see anything? Hear anything? Так, скільки разів це траплялося, у кого були такі видіння? Я не про це, ця штука мало не вбила мене. Там просто було яскраве світло. Similar to Barrett's description of the experience, with less embellishment. Are you hearing this? Do you all believe me now? Whether it happened or not wasn't in doubt. Да, як чуваку в такій шапочці не вірити. If this is the greatest mystery in the universe, why couldn't it be part of the ultimate mystery? But gentlemen, can we please focus? Noel, I think it's time we tested your theory. Right. Let's see. We know the artifacts react to each other. The pieces we already have move when they're in close contact. Now, if we add this new one to the two we already have... The artifact. If you could place it on the table here. Чого не було зробити всі розмови ось так, щоб він міг спокійно ходити там, якось набагато живіше, а тут ці очі в очі. Просто кинув. And to imagine, we thought there were only two of them at first. Oh my god, that's it. They're reacting. Look at how it's coming together. That energy that's arcing between them, no manufactured material in the settled systems can do that. None of them. This proves Easy, girl. Breathe. You'll have a heart attack. She's not the only one. If they're coming together, that means there's a set. Built by an intelligence outside the settled systems. Still 2,000 credits for our little wager, Patrick? You're on, Walter. Well, if we had all the answers, it wouldn't be exciting, now would it? Not to take away from the moment, but what are we going to do about our new friend here? So, are you ready to get to work? See if exploration is the life you want to lead in this little universe of ours? Так, хочу, щоб я був у Сузір'ї. Що це означає? Що на мене чекає? We're all here because we're committed to exploring space. Humanity may have settled the stars, but that doesn't mean we should stop diving into the unknown. Beyond that, you'll be expected to use your own judgment, just like the rest of us. Individually, they're just odd hunks of metal. Another... As to what they are, what they're building. You should take some time to get settled in. Introduce yourself to everyone. Some of our members aren't. Come find me when you're ready. You and I are going to be doing some traveling together. Get your feet wet. And here, I think you've earned something for bringing the artifact to us. In addition to credits, why don't we set you up with a backpack with some boost capability? You'll need it out in the field anyway. Just mind your head. I hope you are satisfied with the quarters available to you. Так, ключ від ложі. Ще щось. Що вона дала мені? Ранець?
Ранок сузір'я. Да, якийсь блатний. Ага, це мене типа перегрузить, тепер мені пише, що моя ця швидко вичерпає. Так. Поговорити з Морган. Ноель. Щось не б'є. Угу. Це типа основна сюжетка, закінчилось завдання, окей. Тепер мені потрібно поговорити з Сарою. Yes? So, are you ready to get to work? Or was there something else? Так, наскільки відомо, що ти знаєш про артефакти, мені потрібен час, я готовий. We're going to be doing some old-fashioned detective work. The artifacts are relatively inert once they're out of bedrock. That means people can pass them around, not even knowing what they are. I've been letting my contacts know to be on the lookout for strange metal objects. Get back a lot of noise, usually, but a tip from the UC Vanguard sounds promising. Так, мушу визнати, я схвильований. Моя перша місія. Гаразд, шанс дізнатися більше про об'єднані колонії. Бота на ногах ніколи не окупається так, як ти очікуєш. Jumping to anthropology on me already? Oh, well, good. We all need our own reasons to be out there. But it's not just that. I want to take this opportunity to see how you handle yourself, and for you to learn more about us. I'm going to be sticking with you for this. We'll be traveling together until we either find an artifact or this lead runs dry. Сара буде заблокована як ваш послідовник. Взагалі-то деякі речі, які я хочу забрати сам спочатку. Що з цього матиму? У Сузір'ї є зарплата, зрозумів ти і я, доки не дістанемо We'll артефакт. need to head to Mast. Check in with the Vanguard recruiting office where my contact works. And listen, whatever you were before or whatever you do once you're out there, I don't care. So long as you don't bring UC security to our doorstep. Every member of Constellation is their own conscience. Understood? Угу. Нерозважливо організації повинні бути правила. Що ти маєш на увазі? Тобто тобі байдуже, що я краду, якщо мене не спіймають? Звучить нерозважливо. В організації повинні бути правила. Окей. Let's take a little stroll through New Можна Atlantis, красти shall we? це. Не може бути погано. Так, що? Поговорити з контактною. I am at your service, Captain. Чуєш, робот, а ти віддай мені мої Now ці. that you are a member of Constellation, I am at your service. No additional protocols necessary. Also, given the likelihood that you will be out in unsettled space, it might be beneficial to go over Ти потрібен в моїй команді. I will proceed to my Керуйте своїм екіпажем, переглядайте та змінюйте їхні завдання між кораблями та аванпостами. Різні члени екіпажу мають різні навички, які покращують ваш корабель або аванпост. Окей. Давай на фронтіра. Ух ти, прям 3 з 3. Астродинаміка, лазери, лідерство, ботаніка. Звільнити, призначити. І скільки я можу людей на один цей корабель призначити? Нам треба поговорити з Джоном Туалою в масті. Ну пішли, поговоримо з кимось.
Розвідка, подорож до корабля, завдання. Я ще стільки всього тут не розумію, що це просто ужас. Так, стоп, мені дали цей ранець. Тепер я, по ідеї, маю оце вивчити. І... ну, йди сюди. Нам розійтися. Зачекай тут хвилинку. Ти не проти, якщо я задам тобі кілька запитань, що хочеш. Опа, походу можна романтику якусь зав'язувати. You mean apart from being the chair of Constellation for the past 5 years? Well, let's see. I pride myself with my aptitude for astrodynamics, calculating optimal trajectories for grav jumping. That's been quite useful in the past. And as far as planetary exploration, my area of expertise is botany. My parents considered themselves to be enlightened, but their lives was... By the time I was old enough to start questioning these things, the idea of... It's not that I don't want to believe in anything, it's that having been out there, I'm sorry if that disappoints you, but don't worry. Exploration is my entire... That being said, before we called ourselves, and before you ask, no, I wasn't the lead singer. The band never really went. Oh, okay then. Glad to haul whatever you need. Давай, поносиш мені речі. Давай сюди патрони. У мене 16 тисяч кредитів. Чи це її? Ні, це моє. Так, окей. Що в мене тут? Сортувати по ім'ї, по шкода. По вартості. Пушка. Лазерна гвинтівка. Так, фізична. М. Ні, назад. Торгівля? Я можу ще з нею торгуватись? Стара зброя, віддай назад. Інвентар. Торгівля. Це я типа їй продав? Я можу прямо їй же ж вторговувати всяку річ. Але смисл її вторговувати, якщо вона потім буде... Поняв. Інвентар, зброя. Так. Зараз я, походу, себе нормально буду почувати далі. 120. Чу гудбай? Іди за мною. Оу. My contact is in Vanguard recruiting, so expect a sales pitch when you meet him. Maybe another time. Hello. Good day, ma'am. You too. Розіб'юсь, а якщо в воду? Оп. Угу. Так, зачекай, мені треба... Ага, заглючила.
Ні. Відійшла. Так, костюм назад. Новинки, зброя. Шкода, вартість. Так, ця в мене є. Цей є. Добавити улюблений на перше місце. Це в мене є. Грендель, в мене модифікований грендель є. Модифікований вир. Кракен це а-ля пістолет, так? І фреза в мене одна є. Так, мені треба знайти когось, кому я можу продати. Welcome to Mast. Hopefully Constellation's newest member. Thought I'd run through some legwork together. Another space explorer. Hey, you ever think of joining up with the Ближче підійти не Vanguard? хочеш? Help the United Стало так Colonies, далеко. earn some credits, even get your UC citizenship? Так, що таке United авангард? Colonies volunteer fleet. Independent captains enlist, get to use their own ships, and the UC provides them with sustained work and credits. And put in your time, and you're guaranteed UC citizenship and everything that comes with it. Discounts on UC goods and only way a foreign captain could even dream of seeing those sorts of benefits. All right. Can't blame me for trying, right? I mean, I still haven't given up on getting Sarah to re-enlist. It's a game we play. He asks, I say no. Here's what I got for you two. Vanguard volunteer by the name of Moera. Helps patrol the old neighborhood. The Sol system? Which admiral did he upset to get that posting? He's Martian, born and raised. Not like I can get anyone else to care. Word is he's got some fancy metal ornament he's been showing off to the old grounders. Matches that description Sarah gave me. You kidding? Lowest posting request rate in the whole fleet. Only thing there the UC cares about is Mars. And no one wants to go to Mars. They want to get off Mars. Так, хто такий цей Мора? Якщо він патрулює, він може поставити наш товар під загрозу. Sol system is... That means it's not going to be fine. I'm sure you two can handle. Sol system is a lot of planets. You mean hitting the bars, don't you, John? Hey, nothing wrong with a little refresh between Так, може впевнений, що він... You'll have to ask him, but Vanguard volunteers have retrieval right. Wouldn't be surprised if he found it off of a pirate or something like that. Yeah, bring a coloring. It's definitely a lifestyle, burning helium out there. I'm serious about that recruitment offer. Hey, Sarah's friend. You come to enlist at long last, start earning your stripe. Зразу така усмішка пропала. If you don't have official business, we ask you remain in the lobby. Stay safe. Так, окей, мені потрібен якийсь торговець. Expecting me to jump down after you? Угу. Really? Так, космодром. Це місце, куди я прилетів, і цей чувак розказував, що біля нього можна знайти якийсь риночок чи що там, точку, куди це можна продати. I've flown across most of the settled systems in all manners of spacecraft, and yet I still get sick on the gnat.
Hi there. Thanks Торгуєш? for stopping in. Feel free to look around. I can take care of transactions, and if you've got questions... Oh, please, take a look. Продати. Так, в неї 5800. Так. Значить, що я можу всяке різне. Серветки. Ні, о, відмички ні. Відмички хай будуть. Як важить, так і коштує. Чого не коштує? Так. Так, важить фігню, на моментами можуть допомогти. О, так чую, що цей взагалі модний. Радіація плюс енергія 10. А, він фіз. У нього мінімальний фіз. Захист, тобто один з оцих треба брати. Шахрая. Для польотів оцей продам. Так, назад. Шолом у мене один. Ранець. Цей продам. Блін, скафандр забув цього. А зброя? О. Так. По вартості. Одну залишу. Треба продати. І 9 продати. Thanks. It's hard work, but it all pays off in the end. And I can't take all the credit. Gerhardt, my business partner, he does so much. If it weren't for him, I don't know where we'd be now. Thanks for shopping at Jemison Mercantile. Okay, hello. Security scanners, Блін. chemical sniffers. United Colonies sure isn't taking Що, any якийсь глюк? chances. Нано, йди сюди. Long time since I've been to Mars. So, bring me anything useful? Time to go? Do you require my assistance? We'll get those leaked out. Hello. Commencing item exchange protocols. Farewell. Так, ще ці костюми теж продам. You'll be scanned as you enter the city. Please keep Hotel and shopping. Okay.
Hope life is treating you well. Let me know if I can get you anything. Well, that's what I'm... Так, зроби зворотній викуп. Немає предметів. Допомога. Мені хіба що аптечки потрібні. Так, а що в неї? 3900. Це все, що я можу продати? На, забери. І це їй допомагав, щоб нічого не зміг їй продати після цього. Суперово. Добре, що хоч ти скупляєш усе. Hope you're finding everything you need. Thanks. Ой. And I can't take all the credit. If it weren't for him, I don't know where. Oh, please, take a look. Давай, я тобі маю продати скафандри. Які на мені? Appreciate the business. Oh, please, take a look. Так. О, вже і зброя не показується. Що за приколи? Стоп, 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 стоп. А, я дурак. Thanks for coming in. Give the word and we'll get underway. Так, окей. Тепер ще згадати, як далі тут що робити. Ладно, злітаємо. Це по-любому. А тут же ж, по ідеї, вже прямо з салону я міг. А нічого ж там технік стояв прямо під кораблем. Looks peaceful from up here, doesn't it? Так, окей. До системи. Таб. Досліджено 30%. Нічого не понятно. Фракція. До галактики. Мені в сол потрібно. Так, так, так. Це. Прокласти курс. Ага. Ну давай. Раз можна так швидко стрибати.
І що це за бред? Ух. Поговоріть з Келтоном Фушем. Sidonia is an industrial town. The people there tend to be... Bye for now. Так, мапа поверхні, не назад. Походу зламалася гра. У мене взагалі пушка не достається. Я телепортуюсь кудись непонятно куди. But nothing is better than unwinding in your own quarters. Так, зберегти є. Так, мої наушники вже кажуть, що пора віддихати. Оп. Достається. Так, тепер... Так. Так. Ask if you've got questions. Матео? Speak up if you have ideas. Це я з We're тобою all мав here for the поговорити? same reason. Are you doing okay? I'm not sure anyone really asked yet. Don't want you... You matter too. You've done something really significant bringing that artifact here. I'm Mateo, theological scholar by trade, but now, well, an explorer like you. It's really good to have you with us. Well, there was some overlap in interests. I had made a really incredible discovery, only to lose it to a... So I tried to steal it back. In the process, I met Walter. Turned out he owned the corporation. After a long talk, I'm not gonna lie, I really wish I could have seen this for myself. Both you and Barrett saw something. I don't think that's a coincidence. Did it feel like it was trying to tell you something? I don't want to necessarily use the words divine revelation, but, you know. Релігійний досвід. Ніколи не відчував нічого подібного. Може я просто божеволію? Не знаю, що це важливо. Я це відчуваю. Якщо це щось і значило, то я не зрозумів. Okay, that's all right. Maybe you weren't supposed to. Maybe it'll make sense later. We're gonna get to the bottom of this. We just need more data, which means more artifacts. Second one was on Kazal, buried the same as the one you found. But the first one, right under our noses for years, sitting in storage, masquerading as an oversized paperweight. Can you imagine potentially the greatest discovery in human history collecting dust?
Так, Take care of yourself. окей. Мгм. Ладно, побочки буду робити вже пізніше, зараз ще хоча б якось одне завдання або два зроблю по основній сюжетці. Так, даєте. Так, старе, запитайте Марона Цицидонії. Ну. Все, стрибнути. А, все, я поняв. It might not be Jemison, but this ship is starting to feel like home. Maintain course and prepare to be scanned. Так, ну якщо сканують, значить тут безпечно. Scan Принаймні повинно бути. clear to land. Так, мені. Так, будь ласка. І на посадочку. Уміння комерція дозволяє вам купувати. Landing struts primed. Retros firing. Угу. Так, а я можу зразу куди мені треба? Запитайте про. Ладно. Треба деколи й побігти. Я в шоломі? Да. Місце знаходження виявлено. What a lovely view of the Martian sky. А, це типу на Марсі? Frankly, I'm a bit surprised to find such a delightful spot in this rather drab city. Так, я вивчив цей ранець. Як ним користуватися? Спеціалізоване бла-бла-бла, підняти ранг. Якщо не тут, може ти мені тут напишеш, як ним користуватися? Базовий бустпак. Ну, значить, в керуванні. Клавіші. Вперед, назад, ліворуч, вторинна, блік, актив. Що актив? А, просто перезарядити сила. Ручний сканер, ліхтарик, відкрити меню, переключити, наблизити. Стрибок, спринт, зменшити масштаб, підкрастися, отримувати, щоб бігти. Переключитися. Автопереміщення, швидкі клавіші. Збереження пауза, швидкий інвентар, завдання корабель. Здібності. Відстикування. Так, це до корабля. Прийняти. Контейнер, аванпост, термінал, фоторежим, охорона, масштаб. Зоряна мапа, мітка, мапа поверхні. Офігеть. Скільки тут ще всього. Що? Що? Стоп. У цьому середовищі ми ну що свіжа помаранчева смужка над лічильником. Building Sidonia completely underground. Harsh Martian landscape. А що це було? Мене поверхня вбивала? The miners pretty much run the lower levels here. What do you mean there's no work? Hey.
friend offered me a nice cushy office job. Been serving But I'm drinks here making for double over out 40 here in the years. Sidonia Few mines. places can offer that kind of So stability. there. Plenty. But if I went blabbing them to any rando that walks into my bar, no one would ever tell me anything around here. You don't do this job for 45 years by losing your customers' trust. You don't guess. You know that. And you better know it if you want to keep drinking at my bar. Так, що тут можна випити? I make it a point not to sell crap. We got beer, wine, and spirits. We don't do too many fancy mixed drinks, at least not the kind you get in Neon or New Atlantis. It's my belief that the only booze worth drinking doesn't need to be mixed with something else to taste good. He ain't been around. Went off on patrol. Hasn't been back in since. We're starting to think it might be time to... Найчорніше море? You got another word for it? He means outer space. Ma'am. Так, космос не прихильний до загублених. Він в біді або Sounds гірше. about right, yeah. Look, nothing more I'd love than to help out a fellow Martian. Especially one that's missing. But, He has a tab, and you don't know if he's coming back. it's a lot of credits, okay? I let it slide for a long time because he's a regular, but if I'm out all that money, I got problems. What do you say? 2500. Ого. Так, компаньйони від вашого імені та що він скаже, написано поруч з його ім'ям. No, I've done this routine. Let's skip to the part where you admit you're lying about what he owes. You calling me a liar? I'll throw both of you out of this bar right now. Oh, please. Two strangers arrive from off-world asking for information only you have. You see an opportunity. Everyone always does. Lower the price. Don't think we can't find another way to get what we want. Fine. Ага, скинув до 1000. Давай ще попробуємо. Life on Sidonia ain't hard enough. You gonna guilt trip me? Що для тебе важливіше, гроші чи життя? Yeah, I get your point. And maybe he's not gonna get found. Так, оце явно ні. Кожна хвилина може бути Кожну хвилину він може бути в небезпеці. Що поганого, якщо ти мені скажеш? It might be okay. All right, I give up. Just trying to earn a living here. Last time I was here, Moira kept yelling about the Lady of Love, just singing songs, all that kind of thing. Venus? That's only one planet. Hardly an entire patrol route. I got what I got, okay? Fine. We'll make do. What? Red and orange, everything's Блін, скільки ж тут цих локацій. Так, мені щось у цій UN не подобається, їх дуже багато. Може і добре, що я взяв інших.
А, блін, я понял. Я понял, що я дурак. Тепер все нормально, да? Ніякої порушення цілісності нема. Так, окей. Let's go. А як можна відновити просто життя, якщо поспати? Відновиться? О. Так, чудово. Так, нам отуди прокласти курс подорож. Що це таке? Hello, what do we have here? See that cluster of ships? Varun zealots. You ever run into one? Completely devoted to a deity they call the Great Serpent, the devourer of the unbelievers. I'll let you guess what happens if they spot us. Так. Чому фанатки Варана так близько до Венери? People seemingly at random. House Varun technically has diplomatic ties to the other factions, but the zealots are outside of their control. Or so they say. No, but I think I see something else that might. There's a UC satellite beacon hovering distressingly close to those Varun ships. If we can get close enough to it, we could download its logs and figure out where our vanguard was heading to next. Exactly. Minimal ship power, go slow. We grab the data on that satellite and jump away. Так, мінімізуйте такі системи, як зброя, щити, легше. Мінімізуйте потужність системи корабля, щоб уникнути виявлення. Для максимальної скорості вимкніть всі системи, окрім однієї чи двох смужок у двигунах, і тримайтеся якомога далі від ворожих кораблів. Наблизьте до супутникового маяка на відстань 500 метрів, щоб увімкнути його. Плюс, це він. Так, щити, всі системи вимкнути. Двигун на 2.
Коротше, хтось доторкнувся, походу, до такого самого артефакту і побачив якогось змія, якому вони поклоняються. Ой. Ні-ні-ні. Мені не треба тих. Блін, так він ближче, чим супутниковий цей маяк. Так, переконаю, що натисніть Є. Oh, that's not good. Earth and everything around it was abandoned a long time ago, and the old star yards are crawling with spacers and other scavengers. Окей. There it is. Nova Galactic Star Yard, still orbiting Earth's moon. This is where the first interstellar ships were made. People still use their modules, even though their star yard hasn't been running in forever. It's all ancient history now.
its atmosphere. Humanity had about 50 years to evacuate the planet. That's kind of how the United Colonies government. Earth is more or less a dust ball now. You can occasionally find a few remnants of the world we left behind on the surface, but not much. Keep your weapons ready. Never know who else might be scavenging there. Так, окей. А як мені з нею зістикуватись? Ой-ой-ой. Як мені з ним застикуватися? Ага, треба є нажати. Green lights on outer hatch. We're docked. That was a pleasant change of scenery. 2 steps in and we're already looking... Do you require my assistance? Okay. It's not Vanguard Moara. Looks like spacers were scavenging around here and someone else came in and said hello. Greetings. Oh, this won't be your last encounter with a spacer crew. You may. They pillage abandoned facilities and shoot
anyone who gets in their way. They're even less organized. My programming dictates that I must answer any Scavenging and killing to survive. Constellation has seen to it that I possess a near encyclopedic. I have been programmed to comprehend my body is crafted from reinforced metal. Logically, I believe the correct answer to be the airplane, followed shortly by the computer. Humans could not have become a spacefare. Illogically speaking, I am inclined to believe that books were your greatest invention. They make good case studies in how your species could have made. I will see you at a later time. Так, ладно, щось я вже замахався. Наушники розряджаються, треба закінчувати.